Про величезний дерибан в МОЗ я розповідав в попередньому розслідуванні. Тепер розкажу про не менш масштабну та навіть ще більш нахабну схему в Укрпошті. Отже, поїхали! Вітаю, друзі! Сьогодні в об'єктив попала Укрпошта. Пам'ятаєте переписку слуги Павліша із замміністра охорони здоров'я Семиволосом, який написав, що тут можна хорошо прибарахлиться, внукам хватить. Схоже, це зараз головний принцип діяльності кожного з тих, хто має відношення до держбюджету. Але щоб, так кажуть, життя не було казкою, я буду регулярно підсвічувати їх оборудки, щоб до людей доходило, що зараз при владі звичайні аферисти. Отже, по порядку. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський, який відомий тим, що нараховує собі зарплати під 2 мільйони гривень на місяць, вирішив піти далі. І тепер в період гострого локдауна через своїх друзів, а саме Юрія Кісіля, голови комітету з питань транспорту та інфраструктури, скандально відомого Колі Закусєнца, Тищенка, заступника голови комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури від «Слуг народу», а також Максима Зуєва, голови підкомітету з питань поштового зв'язку, хоче прибрати до своїх рук сервіс міжнародних поштових відправлень. А вірніше, фактично приватизувати ММПО – місце міжнародного поштового обміну. На сайті Верховної Ради опубліковано проєкт закону про поштовий зв'язок за номером 4353 від 10 листопада 2020 року. Цей закон від спритних ділків автоматично порушить статтю 110 Угоди про асоціацію з Європейським Союзом, в якій йдеться про запобігання монополістичної практики в секторі поштових та кур'єрських послуг, а також статтю 7 і преамбули Європейської директиви. А наслідки таких порушень не змусять себе довго чекати. До речі, вже сам факт, що цей законопроект начебто писали такі гіганти мислі, як Тищенко, говорить про його корупційну складову. Про те, хто йому пише закони, він вже розповідав в інтерв'ю сайту «Обозріватель». Закони мені пишуть помічники. Щодо законопроекту про поштовий зв'язок, то зрозуміло, що його Тищенко і написав сам гендиректор Укрпошти Смілянський і його юристи. До речі, це не перша афера солодкої парочки Смілянського-Тищенко. Раніше очільник Укрпошти провернув разом з дружбаном нардепом у квітні поточного року гучну аферу з масками. Тоді журналіст «Експресо ТВ» Сергій Руденко про це повідомляв у Фейсбук. А сайт «Експресо ТВ» в публікації спершу слуги вивозять маски до Європи, а потім за допомогою волонтерів збирають їх для українців. За словами Руденка, він в суботу, 4 квітня, включав стрім з карантинного Хрещатика і випадково зайшов до головпошту. Там зненацька застав Колю Тищенка та Ігоря Смілянського, які прямо у залі пакували медичні захисні маски у коробках. Але коробки не прості, а брендовані з прізвищем Тищенка. Мене пробували відігнати від цього дійства, але все пішло у стрім. Коля каже, що волонтери збирають для киян похилого віку маски, а він розсилає. А Смілянський у нього, я так розумію, також волонтерить, писав тоді Руденко. З цього приводу журналіста виникло два запитання. І все начебто нічого, але є два але. Перше, спершу слуги вивозять маски до Європи, а потім за допомогою волонтерів збирають ті ж маски для українців. І друге, брендовані посилки. Чи це лише мені це видається недоречним? Запитав тоді Руденко. І вже восени нардеп Тищенко зробив лаверди своєму другану Смілянському у вигляді законопроекту про поштовий зв'язок. Але при цьому і свою вигоду Коля навряд чи упустив. Ось так, шановні, і пишуться закони у Верховній Раді,
9-го скликання депутатами-монополістами. Повернемось до афери Смілянського-Тищенка. Не варто пояснювати, що будь-яка монополія руйнує ринок. Ринок може розвиватись тільки в умовах конкуренції. По суті, зелені ділки вбивають галузь заради власної наживи. До речі, подібні закони є в Білорусі та в путінській Росії. Як я вже говорив, ця майня протирічить умовам угоди з Європейським Союзом. Коли вибирати всі ресурси, зосереджені у межах влади однієї компанії, обирати просто немає з чого. Внаслідок цього споживачі змушені приймати встановлені монополістом правила гри, сплачувати ту ціну і приймати ту якість, яку від них вимагають. Про якість роботи Укрпошти ми всі добре знаємо. По-простому, якість погіршиться, ціна збільшиться. Інтернет-товари для українських споживачів десь на 20-30%. Це також буде дуже приємна новина для споживачів. Як кажуть, наголосували за білі, жріть. Також це приведе до масового звільнення людей, які задіяні в компаніях, що працюють на ринку міжнародних поштових відправлень. Чудово, тут взагалі нічого не скажеш. Саме зараз, під час економічної кризи, позбавити людей роботи. А ще у Укрпошти немає навіть потужності обслуговувати всі міжнародні відправлення. Відповідно, це приведе до бардаку та хаосу. Ну, в принципі, це стандартний для зибільної влади стан речей. Друзі, на сьогодні все. Підписуємося на канал та поширюємо матеріали, щоб менше подібних схем та законопроєктів працювало. Далі буде. Всім пока!